Моє вітання, ви дивитесь програму «Актуально». Як захистити інформаційний простір України? Про це розмовляємо з головою Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василем Костицьким. Вітаю вас. Вітаю вас. І насамперед, вітаю, панове. Відомо усім, що Росія продовжує вести інформаційну війну проти нашої держави. Тож хочемо знати, як протистояти інформаційній війні? Ну, перш за все, я би сказав, що ця війна почалася не сьогодні, а вже досить давно, і ми відслідковуємо антиукраїнські матеріали вже впродовж 6 років моєї роботи на посаді голови. Скажу чесно, я не зразу зрозумів, що це війна. Думав, що це просто такий вибух творчості людей. Але потім, коли помітив, що з українського ринку почали зникати західноєвропейські і американські шедеври, і замість них нам пропонували якісь сурогати, яких американці самі не могли впізнати і зрозуміти, як це там може бути написано, зроблено в Сполучених Штатах, а вони про це ніколи не чули. І український ринок заполонила російська продукція, а почалася масована атака на український етнос, висміювалися в різних телепередачах наші християнські свята, зневажливо показували українців. Найчастіше це були хлопці, які розмовляють якимось таким дивним полтавсько-закарпатським діалектом, ходять в красівках і в мнутих спортивних штанах, і в светрах таких обстьобаних. І, значить, оце українці, які вміють багатим москвичам ремонтувати квартири і більше нічого не знають. Ну, десь такі. І навіть не ті, які наші майстри кваліфіковані, показували недумками нас. А потім почалася атака на наші національні свята, національних героїв, на символіку і на постать Тараса Шевченка, на Мазепу. Тільки-но ми почали готуватись до відзначення 300-ї річниці Полтавської битви, як появляється російський фільм «Полтавська баталія» 30 років спустя, так під такою назвою, і там українці п'яні ходять біля пам'ятників якихось, біля них валяються пляшки від вина, і, значить, а диктор за кадром говорить, що от бачите, які українці. Тому говорити про те, що той психологічний тиск, агресія, яка зараз на нас вилилася, і маніпулювання думками нашими, і насаджування страху, що вони прийшли зараз, це було б не так. Підготовка була зроблена серйозно, дуже. І ми напередодні вже майданівських подій, Революції Гідності, побачили дуже різкий сплеск антиукраїнських матеріалів. І ясна річ, що робила комісія те, що могла. З одного боку, вони нам кажуть, що у нас релігійна національна політика неправильна, йде тотальна ворожнеча, а ми проводимо круглий стіл у Верховній Раді, я запрошую депутатів туди, з питань свободи слова, комітет і інші, з якими ми працюємо, і сидять представники 100 національностей України. І всі кажуть, що підтримують мою пропозицію, голосуємо резолюцію, в Україні немає соціально-економічних основ для національної релігійної ворожнечі. Я після цього їду у Львів, Франківськ, ну, в Тернополі, на жаль, не побував, але їду у Харків, їду у Дніпропетровськ, збираю представників національних общин, піднімаю керівників російських общин, а вони кажуть, ні, та нас не треба рятувати, у нас все нормально, держава захищає наші мовні, культурні права. І коли готувалися відповідні військові ці анексійні речі, пов'язані з захопленням Криму, то цьому теж передувала відповідна інформаційна підготовка. На ринок викинули гру «Майдан», де мали майданівці воювати з беркутівцями, а тут ще й НАТО, і вся Україна – це величезний театр війни. І там треба ж приєднуватися до цього. І коли я про те заявив і написав до російського посла листа про це, то він мені відповідає, ну, у нас ж вільна держава, у нас ж не можна забороняти виробляти підприємствам продукцію, яку вони хочуть. Ну, я йому пишу ще раз, що, шановний пане, є ж кримінальний кодекс Росії. Але ж ви розумієте, що було не до цього. Тому на загал, скажімо так, російська антиукраїнська інформаційна війна має свою історію, вона є цинічна, вона посягає на підвалини українського суспільства. І основний імунітет наш полягає в тому, щоб всі ми, шановне товариство, і я тому і їжджу по Україні, Черкаси в п'ятницю, Чернігів у вівторок, сьогодні Тернопіль, потім Франківськ, далі Кіровоград. Я їжджу по Україні для того, щоб, як голова Національної комісії України з питань захисту суспільної моралі, закликати всіх нас,
всіх 15 мільйонів користувачів інтернетом, всіх телеглядачів, або перемикати канали і блокувати цю інформацію, або всі разом давайте будемо відповідати агресорам інформаційним і писати в інтернеті, що ми про них думаємо. Як правильно відповідати інформаційним агресорам? Звичайно, ми не можемо користуватися цими, ну, скажімо таки, аморальними, брехливими методами, які використовуються для, щодо нас, коли нас ображають, називаючи жидобандерівцями, коли нас ображають, називаючи украми. В принципі, це не так вже й образливо, бо укри – це плем'я, яке в 7 столітті переселилося з України нинішньої на терени сучасної Німеччини, десь там на кордоні з Польщею. Я туди їздив, дивився на музей цей. Тому це, в принципі, не образливо, це навпаки визнання наших історичних заслуг. Але ж поки що ми не всі знаємо про це, що укри – це повага. Але є інші багато слів зневажливих. Тому, очевидно, ми маємо перше говорити правду. Ми маємо поширювати правду. Ми маємо говорити про те, що Україна є сучасна європейська правова держава. Третє, що у нас немає жодної незгоди між націями і національностями. Що у нас немає ані українофобії, ані русофобії, ані антисемітизму. Третє, що у нас є повага між людьми, повага до старших. Четверте, що у нас в державі не сприймається суспільством пропаганда насильства. П'яте, Україна є історична держава, яка склалася після Другої світової війни у сучасних рамках, член Організації Об'єднаних Націй, і будь-яке посягання на територію України не може бути виправдане ніякими аргументами. Тому треба говорити, що це агресор. Чи потрібно виявляти і спростовувати оці неправдиві факти, які російські засоби масової інформації поширюють про Україну? Чи потрібно досліджувати це і повідомляти українцям, і в тому числі громадянам Російської Федерації? Звичайно, треба використовувати всі наші контакти із нашими знайомими. Якщо у когось є родичі, треба їм розповідати правду. Вони бояться з нами спілкуватися, ті, хто є. Про це розповідають мені мої друзі в різних регіонах України. Їхні родичі бояться по телефону говорити, бо там тотальний контроль, там справжня фашистська диктатура в Росії. І там страшно говорити правду. Тому давайте ми їм будемо говорити правду через соціальні мережі, через інтернет. Що можна сказати про інформаційний простір загалом в Україні, на Західній Україні, на Східній Україні? Чи достатньо він захищений? На жаль, наша влада проспала інформаційну війну. І спроби комісії про це сигналізувати натикалися на протидію, а президент Янукович навіть 9 грудня 2010 року видав указ про ліквідацію комісії, але маємо унікальний випадок в історії, указ був, а комісію не вдалося ліквідувати, і вона сьогодні працює. Тим не менш, зараз проснулися різні кремлівські хулуї і прислужники олігархів, які між собою поділили весь інформаційний бізнес, і вони пробують нападати на комісію, бо на сьогодні комісія є живим свідком того, що хтось у свій час не зробив і не виконав своїх обов'язків перед суспільством і перед державою. Ми ще в 2010 році почали інформувати вищі органи влади, а потім в 2012-му, про те, що ми спостерігаємо певні негативні тенденції. Наприклад, поява у засобах масової інформації матеріалів, які сіяли національну релігійну ворожнечу. Чим це небезпечно? З одного боку, у світі всі захоплювалися Українською радою церков, у якій представники православних, греко-католицької, католицьких, протестантських, іудейських і мусульманських церков дружно живуть, їдуть на запрошення Папи Римського на зустріч, їдуть на запрошення віце-президента США, на запрошення керівництва Європейського Союзу на зустрічі. І всі кажуть, як же це так, така мультинаціональна країна, мультирелігійна, мультиконфесійна, і ви мирно живете. А з другого боку, щороку у 3-4 рази зростала кількість матеріалів, які сіють національну релігійну ворожнечу. Друге, ми в світі виглядали не найкраще, в зв'язку з тим, що високий рівень корупції в Україні, і ми це знаємо, це зло, яке треба подолати і побороти. Іншого виходу немає у нас, бо корупція – це не тільки наш імідж, а це ще й руйнування суспільного життя. Це проблеми бідності, проблеми кредитів, проблеми курсу долара і все інше, це все теж певним чином пов'язано з корупцією. І ми з одного боку боремося проти корупції, а з другого боку йде тотальна російська пропаганда у фільмах російських. Позитивні герої, я підкреслюю, позитивні герої, ті, на яких діти рівняються. Вони беруть хабарі,
вони дають хабарі, вони людей вбивають і гвалтують, а хабарі використовують для того, щоб вирішувати добрі справи. Хіба може бути моральною добра справа, яка робиться за хабар? І фактично іде героїзація корупції. Україна виходить на перше місце по споживанню алкоголю на одну людину – 12,8 літра. Ми виходимо на перше місце по процвітанню дитячого алкоголізму, а паралельно йде пропаганда алкогольного способу життя. Звідки? З мінтів, бригад, глухарів і з інших передач, де герої позитивні, хороші люди. Починають робочий день із гранчака, не менше, гранчака-горілки, і закінчують цим робочий день. Їдуть на відпочинок, п'янствують, і де тільки бувають, п'янствують. Українці такого ніколи не сприймають. І спроби російської пропаганди подавати наших вояків, запорозьких козаків, як безпробудних гульвіс і п'яниць, ну вони абсолютно не мають під собою ніякого історичного ґрунту. Бо якби вони такими були, запорожці, то Венеційська республіка, іспанська корона, вони вже не запрошували наших вояків допомагати рятувати ці народи, правда? А якщо проаналізувати позицію сучасного телебачення, газет в Україні, то як ми відповідаємо на інформаційну війну? Чи маємо ми шанс виграти в цій війні? На сьогоднішній день ситуація не така проста. Державі для того, щоб проводити свою політику, очевидно, треба мати державні канали мовлення, телевізійного і радіо. Дротове радіо ліквідоване. Я свій час писав листа до віце-прем'єра Сича з проханням вжити відповідних заходів, ну і уряд, можливо, щось зробить, але це дуже дороге задоволення. Вертатись до дротового радіо, можливо, наставити краще цих башень, чи башт, так, які будуть транслювати через FM матеріал. Але державі треба розмовляти з суспільством. Бо ми весь час кажемо, що втратили 23 роки, бо не сформували державницьку ідеологію. А як її сформувати, коли комісія постійно шельмується, моральна комісія, як наша, яка може це робити, і доступу до прямих ресурсів зв'язку з людьми немає, бо всі вони здебільшого комерційні. Отже, право на свободу підприємництва, право на свободу інформації, на свободу слова, на свободу творчого самовираження є святі, їх не можна їм перешкоджати. Цензура заборонена, і я категорично проти цензури. І хай комерційні канали роблять ту політику, яку вважають за потрібну. Але питання про соціальну відповідальність бізнесу і журналістики залишається. Тому я у відкритому листі своєму на ім'я Петра Порошенка, президента України, попросив його зібрати олігархів, бо ясна річ, що до мене на зустріч вони ж не прийдуть, і поговорити з ними абсолютно конкретно. Товариство, ми за Україну чи ми не за Україну? Якщо ми не за Україну, то ми проти України. І третє, народ же ж суб'єкт влади, і народ неодноразово це продемонстрував. На жаль, і я в цьому винен трохи, в тому, що ми в Конституції зафіксували, народ є джерелом влади. А народ є не тільки джерелом влади, але ще й суб'єктом влади. І народ як суб'єкт влади проявляє себе не тільки на виборах і на референдумі. За традиціями, за природнім правом народів, народ має право на збройний спротив тирану, диктатору. І це право ми не записали в Конституції, хоч в проєкті це було. А народ це право своє, яке в нього є, незалежно від того, дала йому його держава в Конституції чи ні, це право своє використав. І на Революції Гідності на Майдані скинув диктатора. Так? І якщо так, то народ повинен мати доступ ще й до інформації, до інформаційної влади. Тому я є прихильником суспільного телебачення лише з тим, що воно справді має бути суспільним. Не можна його зробити за вивіскою «суспільним», а в дійсності державним, яке буде фінансуватися з держави. Не можна допустити руйнування майнових комплексів і втрату кадрових надбань, і втрату журналістського корпусу, який вже є в кожній області. Не можна допустити, щоб мовлення регіональне скоротилося до 4 годин. Я проти цього категорично. Я приїжджаю в Черкаси, а там телекомпанія забезпечує 24-годинне мовлення. І самобутність наша культурна, мистецька в кожній області така, що вона має право претендувати на те, щоб дивитися, люди могли цілу добу його. І тому я за те, щоб було суспільне телебачення, але щоб при цьому ми не зруйнували уже здобути через систему обласних телерадіокомпаній. Найвища влада духовна, але крім духовної влади є ще державна і є інформаційна.
Тому не можна допускати, щоб інформаційну владу монополізували тільки представники приватного капіталу. Ми з вами, як громадяни України, маємо право на участь в інформаційній владі через суспільне телебачення. Тому воно має бути нашим громадянським рупором. Що означає суспільне мовлення для інформаційного простору, так само і для боротьби в інформаційній війні? Яке значення має? Мені здається, що це дуже важливо, бо ми є свідками, коли через комерційні канали іноді розпочинаються міжолігархічні війни, коли комерційні канали виконують замовлення, коли тих чи інших фінансових кіл, коли журналісти комерційних каналів стають об'єктами жорстокої цензури. І якщо тільки хтось проявляє будь-який непослух, його виганяють. Тому суспільне телебачення є, по-перше, гарантією проти цензури, раз. Суспільне телебачення є гарантією, додатковою гарантією вільності журналістської професії. Два. Суспільне телебачення дає можливість народу, бо ми маємо всі право тоді туди піти, дає можливість народу розмовляти із владою і розмовляти між собою як засіб спілкування. Тому громадянське суспільство у глобальному інформаційному суспільстві, в якому ми зараз живемо, уже без суспільного телебачення уявити собі важко. Ми маємо право на життя, яке нам дарував Всевишній, і держава нам не може його надати, тільки через Конституцію гарантує. Але якщо ми живемо в інформаційному суспільстві, то вже право на життя нічого не варте без права знати правду. Бо якщо ми не маємо права на таку інформаційну складову наших прав, то хакер може знищити підприємство, куплений журналіст може знищити політика, а терорист може знищити цілу державу. Тож я дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем нашої програми був голова Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький. На все добре.